За останні кілька днів 8 волонян дали згоду на посмертне донорство. Про це Суспільному розповіла трансплант-координаторка Волинської обласної лікарні Тетяна Мигалега. З її слів, стільки ж заяв у медзакладі отримали за останні 2 роки. Буквально за кілька днів 5 згод одразу, сьогодні ще одна і на наступному тижні планується 3 дівчинки, з якими ми домовились про зустріч. Така активність, говорить лікарка, розпочалася після розголосу цієї теми у соцмережі, коли луцька журналістка Іванна Рудишин написала згоду та оприлюднила її у соцмережі. Я зрозуміла, що є потреба в тому, аби людям про це розказати, показати, якою є ця процедура. Як розповідає Іванна, написати таку згоду думала відтоді, як в Україні у 2019-му запрацював закон, що дозволяє посмертне донорство. Її мотивація така. Зняти тягар зі своїх родичів, аби вони не стояли перед цим вибором і знали наперед моє ставлення до донорства. Свою письмову згоду віддати органи у разі смерті сьогодні підписав лікар-хірург відділення трансплантації Антон Кувайцев. Каже, для цього потрібно лише бажання, кілька хвилин часу та паспорт. В нашій країні дуже велика кількість людей, більше 5 тисяч людей, які потребують трансплантації. Я хочу знати, що мої органи не підуть гнити в землю, а зможуть подарувати комусь життя. Написати таку згоду або потім її відкликати можна лише особисто в присутності трансплант-координаторів, розповідає Тетяна Мигалега. Перелік адрес, де є такі, можна знайти на сайті Українського центру трансплант-координації. Говорить, що інформація про потенційних донорів є повністю конфіденційна і доступу до неї лікарі не мають. Навіть якщо людина знаходиться в клініці і їй проводять діагноз смерті мозку, вони не знають, чи дала вона згоду за життя, чи не дала. Це вже видно потім з часом, коли вводяться дані, і програма повідомляє, що ця людина за життя дала прижиттєву згоду. Ми маємо право вилучити її органи і врятувати від 2 до 8 і більше життів. Після того, як в Україні дозволили посмертне донорство, кількість трансплантацій щороку зростає, каже координаторка. З її слів, торік в обласній лікарні виконали 21 трансплантацію. Станом на червень цього року – 14. Приблизно половина родинних, половина посмертних. Як людина за життя не залишила згоди на донорство, то право надати її мають родичі, розповідає Тетяна Мигалега. І каже, приблизно 80% українців таку надають. Таким чином, вперше в Україні минулого місяця пересадили серце дитині, розповідає Тетяна. Як раніше вже повідомляло Суспільне, 4-річний хлопчик, зокрема, став донором для 6-річної Соломійки з Коваля. Тут моє сонечко, мама тебе дуже сильно любить. 49-річна Наталія Гараєва – пацієнтка відділення трансплантації. Каже, 15 років тому їй пересадили нирку в Білорусі. З її слів, тоді в Україні було дозволено пересадку органів лише від родинних донорів. А в неї таких не знайшлося через неспівпадіння групи крові. Стала в 2004-му, а визволила в 2008-му. Я 4 роки стояла там ще через. Координаторка Тетяна Мигалега каже, навіть якщо людина не бажає писати згоду на посмертне донорство, то як мінімум варто при житті озвучити своє ставлення до цього питання своїм рідним. Дар'я Тамашкова, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.